Друзі, дивіться, знайшов я людину, цю Dark Marksman. Він у мене вже був у друзях, тому я зараз просто відправлю йому бойовий пропуск, особливо, скажімо так, перепустку. Хочу подякувати тобі за участь, а також ще раз хочу подякувати всім, хто приймав участь. Підписуйтесь на канал. Іншого разу, можливо, буде самі ви. Ну що ж, будемо дарувати. Так. Все, друзі, подарунок оплачено. Самі все бачите, в мене все по-чесному. Тому всім хочу побажати миру, добра, здоров'я. Хай буде з нами Бог. Всім удачі, всім пока.